Ми пам'ятаємо, що було з армією у 2014 році. І не було. І це є результат тих надзусиль, які зробило суспільство, яке зробили волонтери. І ті рішення важливі, які були прийняті урядом Арсенія Яценюка, секретарем Ради національної безпеки і оборони Олександром Турчиновим, це фінансування наших Збройних сил національної оборони на рівні не менше 5% валового внутрішнього продукту. 3 роки поспіль, і уряд Гройсмана це також робив, це основна вимога Народного фронту при голосуванні за державний бюджет, фінансування наших Збройних сил і національної безпеки і оборони не менше 5% ВВП. В цьому році 164 мільярди гривень. Тому це є результат цієї політики. По-друге, я вважаю, що наша армія – це є найкращою армією зараз в Європі, яка ще раз стримує ворога не лише захищаючи Україну, а захищаючи і всю Європу, і весь світ. Тому це є результати того, що було зроблено, і гадаю, що наступні роки покажуть, що ми будемо підвищуватися в цьому рейтингу. Наша армія повинна фінансуватися на належному рівні. Було зроблено дуже виважене правильне рішення. Це коли урядом Арсенія Яценюка було піднято зарплатні втричі нашим військовослужбовцям. Тому цей курс ми повинні продовжувати. Всі поправки, остаточний варіант треба, я думаю, і це правильно було би, погодити з нашими західними партнерами, адже ми маємо перейти на стандарти НАТО, що в цьому законопроекті було все зафіксовано.